Отже, Дональд Трамп приїхав. Світ у черговий раз повернув кудись не туди. Путін святкує, Орбан святкує, Маск відкриває шампанське. Сьогодні свято у дуже багатьох, дуже неприємних людей. Єдине, що радує, що очікування від президентства Трампа такі погані, особливо для України, що перевершити їх дуже важко, а значить на нас чекає схоже приємний сюрприз. Очікування – то завжди головне. І можна було б хитати головою і питати себе, як таке можливо, як така людина із таким оточенням і таким списком гріхів може вдруге очолити таку країну, як Сполучені Штати. І чи не передрікається кризу, майбутню кризу самих Сполучених Штатів? Можна було б, але не українцям це робити. Не українцям, що обрали собі в президенти героя телесеріалу, нічого не спитавши у нього на виборах. Не українцям, які ще нещодавно обрали двічі судимого президента. І не українцям дорікати американцям, коли тут, у столиці України, у Києві, двічі перемагав Леонід Черновецький і його молодая команда. Ви ж пам'ятаєте? Я і моя молодая команда щось робимо, мабуть, щось важливе. До речі, результати роботи цієї молодої команди і досі лежать, а скоріше стоять рубцями на обличчі міста. Українці краще інших мають розумітися, як такі речі можуть статися. А рефлексії можна залишити американським інтелектуалам. У них для цього будуть довгі 4 роки. Але ж то Україна, а то США, скажете ви. Відкриття цього ранку у світі не залишилося дорослих. Чи можуть Сполучені Штати пережити і переварити Трампа? Будемо сподіватися, що так. Вільному світу потрібний сильний поліцейський. Вільному світу потрібен лідер. Але зараз вільний світ буде проходити дуже серйозне випробування. Випробування на трансатлантичну єдність. Випробування на вірність своїм цінностям. І це дає можливість автократам підняти голову. І так, чекаємо, як Трамп завершить війну за 24 години. Пацан сказав, чекаємо від пацана реальних дій. Як буде діяти Трамп, зіткнувшись із реаліями зовнішньої політики? Трамп, мабуть, щиро вважає, що зможе вирішувати світові проблеми одним телефонним дзвінком, бо думає, що став президентом єдиної наддержави. Але Сполучені Штати уже не наддержава. Так, це все ще потужна економічно та військово-світова держава, але лише одна з декількох. І це результат кількох останніх президентів у Сполучених Штатах. Слово президента США зараз вагоме лише для союзників США. Всі інші просто ігнорують численні заклики Держдепу, бо погрози від США суттєво девальовані. Девальовані, бо якщо ти занадто довго демонструєш страх, то це відчувають усі довкола тебе. Єдиний спосіб повернути ситуацію у зворотньому напрямку – це показати силу, покарати ворогів, виграти якусь війну і тому подібне. Ну або змиритися з ситуацією. Як буде діяти Трамп, зіткнувшись із реаліями зовнішньої політики, де існує реальний союз Російської Федерації, Ірану та КНДР? Так, того самого Ірану, який хотів його вбити перед виборами. Сказати важко. Але фактом є те, що американська сила, до якої можна було б апелювати просто словесно, навіть не задіючи на практиці, розвіялася як туман. На Сполучені Штати не зважають. Сполучені Штати не поважають. Президента США не будуть слухати диктаторські режими. Якщо, звісно, він їх до цього не примусить, показавши світу стару добру демократію у вигляді авіаносців та ракет. Ну, або просто можна робити вигляд, що нічого не відбувається, закритися у мушлі ізоляціонізму і чекати. Хитра комбінація. Якою ж буде реакція демократів на перемогу Трампа? Я, відверто кажучи, чекаю на екзотичний фортель з боку американської еліти. Щойно істеблішмент без жодної демократичної процедури призначив замість Байдена Камалу Харріс найбездарнішу, найгіршу та найдерев'янішу кандидатку. Я сказав, що це безумство, що це повторення історії Гіларі,
що Гарріс гарантовано програє. Ох, чесно вам скажу, мені тоді дісталося. Скільки каміння летіло в мою сторону. І особливо поглядів, що зі мною щось не так. І як мінімум кукуха в мене точно поїхала. Після дебатів я сказав, що Камала програла в очах вузького прошарку виборців, які вагаються. Тож, мені теж усі написали, що я не правий, що вона Трампа розкатала. А я взагалі нічого не розумію в американській політиці. Однак це не все. Від самого початку кампанії, коли Байден ще був кандидатом, говорив, що Трампа в Білий Дім ніхто не впустить. На мій погляд, цього просто не може бути. І ось зараз, я відверто кажучи, чекаю якогось екзотичного фортелю з боку американської еліти. Природньо. Я не знаю, що це може бути. Можливо, з надісланими поштами, голосами щось підмухлюють. Можливо, Байден розпорядиться Трампа якось зупинити. Але я впевнений, що так чи інакше Дональда Фредовича прокотять. Надто вже він небезпечний для всіх, хто при владі зараз. Для істеблішменту він просто як ксеноморф якийсь. Так ось, до чого це? Якщо Камала сьогодні-завтра офіційно не визнає своєї поразки, то з великою часткою ймовірності це означатиме початок підготовки американської еліти якоїсь хитрої комбінації. Але, якщо вона свою поразку визнає, якщо привітає Трампа з перемогою, ось тоді справа зовсім погана. У цьому разі можна буде казати, що істеблішмент втратив не тільки розум, а й інстинкт самозбереження. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені дійсно цікаві ваші думки. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. До речі, якщо у вас є бажання і, головне, залишилась ще можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку роботи нашого каналу. Посилання на банку є в описі до цього відео і номер ви ось бачите на ваших екранах.